Доставка на передову. Працівники компанії «Інтерпайп» знову вирушили у зону АТО, аби передати гуманітарну допомогу нашим військовим. Тисяча кілометрів дороги, десятки блокпостів та численні населені пункти. І все це за півтори доби. Працювати доводилося у прискореному темпі, адже будь-якої миті можна було потрапити під обстріли і залишитись у зоні бойових дій через негоду. У поїзді були і наші журналісти. Шлях по Донецькій і Луганській областях був без перебільшення насичений. Аби доставити допомогу усім мобілізованим працівникам «Інтерпайп», треба було об'їхати чи не кожний куточок підконтрольної нашій армії території. Рухаючись за чітко укладеним маршрутом, досягаємо першого потрібного блокпосту. Солдати не приховували здивування. Кажуть, не очікували, що їм доставлять провізію за таких погодних умов і прямо на передову. Це завжди буде в пригоді, це радість завжди, тобто ж підтримка людей, це тепло серцю, приємно, що тебе пам'ятають, що тебе не забувають, навіть співробітники по корпорації, по заводу. Другою точкою був один із штабів наших військових. На відміну від блокпостів, де є тільки необхідне, тут солдати власноруч облаштували доволі комфортний побут. Є навіть баня всередині намету. Тут люди роздягаються, а там що? А там купаються, там душова кабінка. Пожалуйста. Покажіть, покажіть. Це примітивна душова кабінка на 6 виходів. Делаем 4 для удобства на 4 человека. І люди купаються довольні. Зручності зручностями, а військові завжди залишаються на поготові. Все необхідно під рукою, а техніка незмінно дивиться у бік ворога. Останні дії, тижні дві назад було слышно вистріли. А так, поки ми тихо. Ми готові завжди в бойовій готовності, завжди готові. В будь-який момент, по будь-якому дзвінку. На більшості блокпостів нашій знімальній групі взагалі забороняли зйомку. Однак сходились на тому, що усі важливі стратегічні об'єкти фіксуватись не будуть. Анатолій якраз знаходився на одній з таких точок. Ця ділянка була найближчою до сепаратистів – всього 5-7 кілометрів. Каже, за кілька місяців служби вже давно перестав боятись обстрілів. Ховатись від них стало звичною справою. Жартує, що зараз навіть більше докучає негода та нежить. Тому так радий лимонам та малиновому варенню, які привезли працівники «Інтерпайпу». Дякую вам за те, що допомагають. Зараз, на даний момент, спокійно. Погода. Слякоть постійно, сніг, ноги мокрі. А так, мирне населення спокійно відноситься до нас, ми до них. Без стрільби, без нічого. Тихо, спокійно. До одного з останніх блокпостів вже Луганської області добирались через бурхливу негоду. Шквали снігу обмежували видимість, а крижаний вітер мало не валив дерева навколо. Тим не менш, посилка прибула на місце призначення. Окрім новорічної провізії, військовим вручили пакет медичних препаратів, які бійці спеціально замовили. Дуже велике дякую, звісно, не чекав, що така допомога може бути. Дуже велике дякую. Дай Бог, щоб ці медикаменти не пригодились. На будущее лучше пускай буде. Усі мобілізовані працівники компанії «Інтерпайп» не залишились без уваги, адже доставити до них необхідну провізію з привітаннями було надважливо. Були зібрані подарки в виді новогодніх сюрпризів, які вони не можуть собі дозволити, знаходячись в Донецьких і Луганських областях. Це мандарини, апельсини, лимони, малинове варення люди передали, сотрудники заводу, кофе, шоколад, чай. Скажем так, все праздничные мелочи, которых не достает там, в этих областях и в зоне АТО. Артем Куля, Олександр Дубина, новини 11 каналу.